Жанкомп'єрі. Там, разом із друзями, він створив гурток, який назвав «Товариство веселості». Одного разу в місті стало щось незвичайне. Прийшов один акробат. І в неділю, коли сама відправлялася в храмі, показував свої здібності. Навіть добрі хлопці з «Товариства веселості» не йшли до храму, а залишались на площі. Чому ви не відвідуєте храм у неділю? Ми хочемо бути там, де ми можемо побачити щось дивовижне. Ти б позмагався з ним. Тоді він кинув виклик тому акробатові. Я хочу з тобою позмагатися. Що ти на це скажеш? Добре, але я буду змагатися лише за гроші. Я не мав грошей, але його друзі мали. Моя ставка 20 шанків. Тебе влаштує? Влаштує. Змагання почалося з бігу. Акробат стартував як стріла і прибіг перший за Яна. Але цей наздогнав його і перемагає. На половині дороги акробат здався. А тепер позмагаємося у стрибку. Я ставлю 40 франків. І навіть більше, якщо хочеш. Добре, я згоден. Ходім. Вибрик прийнявся. Акробат вибрав місце. Стрибок виконується навпроти поруччя одного містка. Він стрибнув перший, аж до самого поруччя. Далі стрибнути було неможливо. Ян міг тільки зрівнятися з ним, але не перемогти його. Він подумав хвилину, розігнався, перестрибнув, як його суперник. Схопився руками за поруччя і перекинувся через нього, виконавши досить небезпечний трюк. Браво! Третє змагання. Ставка збільшилась у 4 рази – 80 франків. Танець з паличкою. Ян взяв паличку. На один кінець навісив капелюх, а інший поставив на долоню. Потім перемістив палицю на кінець мізинчика, на кінці інших пальців, на щиколотки, на лікоть, на плече, на щоку. Потім покрутив її навколо носа і повернув на долоню. Не час програвати. Це я люблю робити найбільше. Взяв палицю і спритно перемістив її аж до щоки. Але далі вона торкнулася довгого носа акробата і повпала. Страшне приниження для нього. Я маю ще 100 франків. Їх виграє той, хто поставить свої ноги найближче до вершини одного дерева. На все воля Божа, ходімо. Вибране дерево – тонкий та стрункий яз. Акробат перший виліз на дерево і став ногами так високо, що дерево ось-ось зламається. Дістатися вище вже було неможливо. Ян досягнув тієї висоти, до якої сягнув акробат. А потім, хопившись руками за дерево, підніс ноги майже на метр вище від нього. Захоплення, перемога, але перемога була без гордості. Ян віддав гроші акробатові за умови, що той пригостить обідом його і товаришів. Акробат радо погодився, витративши на це лише 25 франків, а пізніше отримав решту, тобто 215. Вона змушувала його також прийняти ще одну умову. У мене є для тебе ще одна умова. Я прошу, щоб ти більше не виступала під час богослужіння. Я згодна. Що ми таке? Як ви бачили, ми тих, що зіграли центр життя Дона Боска. Але є одна особливість у Дона Боска. Він завжди брав за свої виступи плату. І ця плата була завжди молитва. Тому вас просимо внести свою лепту за виступ наших акторів. Ми просимо вас разом із нами помолитися молитву Господню. Бачимо.
наше, чиїсь небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.